Так починається день Оксани Чмиленко. Майстриня щоразу обирає новий колір для створення своїх капелюшків. Всього їх у колекції жінки близько десятка. Майстриня каже, виготовляти головні убори навчилася не одразу. Декілька невдач, невдалих спроб, але характер у мене такий, що мушу добитися того, чого, над чим я довго працюю, чого прагну. За словами жінки, любов до капелюшків перемогла її головну професію – журналістки-філологині. Займатися виготовленням виробів із вовни почала у декретній відпустці. Каже, надихнув приклад Коко Шанель, яку відомою зробили саме капелюшки. Якось зовсім випадково мені наснився цікавий сон. Зараз я навіть його не можу згадати. І в той же день мені запропонували друзі піти на фільм, просто дружній перегляд фільму. І це був фільм про Коко Шанель, і у фільмі були елементи сну. Тому усім своїм капелюшкам вона намагається надати французького шарму. Матеріалом для народження аксесуару служить вовна овець мериносів. Вона м'яка на дотик, водночас готові вироби виходять міцними і стійкими до вологи. Це вовна овець породи меринос. Вирощують їх в Австралії. Це країна, де овець більше, ніж людей. Чим вони вирізняються? Це тканиною, волокон. Оксана Чмиленко винайшла власну технологію виготовлення капелюшків. Для цього майстриня озброїлася спеціальними знаряддями праці. Це звичайний будівельний шпатель та дерев'яний масажний валик. Дуже делікатними рухами, ледь торкаючись поверхні, ми потираємо, щоб волоконце вовни не роз'їжджалися і не робилися дірочки. За роботою майстриня розповідає, процес створення капелюха тривалий і має декілька етапів. Поки він мокрий, можна буде його розгладити руками, милом, вже давати форму тулії. Обираючи капелюшок, ми обираємо настрій, та все ж є певні рекомендації. Це широкополий капелюшок, слаунч. Хвилькою злегка спадають криса. Широкополі капелюшки варто носити високим дівчатам. Контраст. Так? Темне волосся. Можна приміряти світлий капелюшок холодного відтінку. Немає жінки, які би не пасували капелюшки. Взагалі капелюшок, він є довершенням будь-якого стилю.